брати та сестри, хочу з вами найперше, маючи таку нагоду, прославити нашого Господа. Слава Йому! Слава! Мені також приємно бути в вашій церкві. Пригадую, декілька раз приходилось бути, це з підлітками колись, але проповідувати таку честь маю сьогодні вперше. І дивлюсь на годинника, і думаю, є дві думки, і думаю, чи 5 хвилин взяти, чи може чуть-чуть більше. Перевели. Дякую. Дякую. Добре, я буду старатися, щоб, тому що розумію, що день вже схилився до вечора, але хотілося при тому всьому, знаєте, що ми маємо обмеження, і порою вже ми, як би так сказати, поїли духовно, і, знаєте, щоб не було й забагато. І я хочу залишити для нас таку думку, вважаю її духовною думкою. І хочу для того прочитати 2 тексти Святого Письма, вони короткі. 16 розділ, 32 вірш, книга «Притч». Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. В іншому перекладі сказано, хто володіє самим собою. Відоме місце, ще одне читаю, з листа Якова, 3 розділ, візьму частину більшу 2 вірша, не порушуючи. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. Ось такі тексти. І думка, яку я хочу сьогодні торкнутися, вона буде актуальною для кожного з нас. Ми будемо сьогодні говорити про одну букву, яка називається «Я». Мабуть, ми всі ходили в школу, і перед нами ми можемо пригадати, да, ось оту азбуку. І ви пам'ятаєте, де стоїть буква оця? Чомусь її поставили в самому кінці. І я собі думаю про тих людей, які ось там її ладнали, оту азбуку. Думаю, або це були дуже духовні люди, які розуміли значення більше, ніж просто там буква. Тому що цю букву їй треба було б ставити самою першою. Вона дуже така, знаєте, поважна, вона хоче бути скрізь. Ось, ну, але це так як питання. Мудрий Соломон, він сказав велику істину, що той, хто панує над самим собою, то це людина, яка краща за завойовника міста. Є велика, багата історія. Навіть те, що ми читаємо в Біблії, ми бачимо, що було багато людей, там полководців, які хотіли взяти те чи інше місто. Але не усім їм вдавалося його взяти, те чи інше місто. Але ті, хто брав місто, їм вдавалося, це були шановані люди. Вони мали славу, і ними пишалися, і так далі. Але Соломон, він сказав, що людина, яка володіє собою, вона є кращою. Коли ми, знаєте, дивимося в наше духовне життя, то до того часу, поки ми прийшли до Бога, якщо ми змалюємо портрет, от, да, от наш, то на троні нашого серця, да, от посередині нашого серця, і був такий престол, є він, ось, і на тому місці саме перебувала оця буква. Знаєте, вона така поважна, вона завжди хоче бути скрізь, їй потрібно все, і чим швидше, і ось так. І я пригадую момент, коли один цар, якому багато чого вдалося, він вийшов і каже, чи не оце мій величественний Вавилон, який я побудував величністю там і силою своєю і міцю, на славу собі. І що характерно,
Богові це настільки, я скажу, спротивилося, що ви знаєте, що Бог з ним зробив. Хочу зауважити для усіх нас, що Бог наш є дуже милостивий. Він бачить і знає наші немочі, що ми десь там, знаєте, робимо помилки, там не дотягуємо і так далі. Але Бог милосердний. Но йому дуже противна гординя людська. Тому що одного разу на небі він там стикнувся з цією проблемою. І ми бачимо, що далі в багатьох місцях, в багатьох особистостях, що це, ці процеси, вони відбуваються, маючи місце. Одного разу, коли була велика проблема, і там Гедеон вийшов, і він каже, ну, Бог йому багато чого говорив перед тим, і він відважився, а потім каже, меч Господа і Гедеона. Можна вже було б там і не казати, що Гедеона, правда? Але щось воно так. Навіть той фарисей, який стояв і молився перед Богом, і біля нього була одна людина, яка била себе в груди, і він каже, а я, Господи, два рази на тиждень пощуся. Ну й добре, це ж правду він казав, правда? Але при тому ще він, і я каже, не такий, як оцей, Боже. І ми бачимо, що Бог по-своєму подивився. І Бог сказав, що оцей пішов більш виправданий. Тому що Богові не подобається те, що має людина від гріховної своєї природи. Апостол Павло навіть одного разу, коли він писав листа, це була церква Коринту, і він каже, що я більше всіх попрацював. І далі додає і каже, насправді не я, але Божа благодать, яка зі мною. Мудра людина, правда? Коли ми говоримо за Ісуса Христа, то в нього були прості слова. І в початку свого служіння він сказав одного разу велику істину. Хто хоче йти за мною? Свобідний вибір. Каже, відкинь себе. І ось отут багато людей, які силкувались, котрі хотіли йти за Ісусом, їм це не вдалося. Чому? Тому що тісні ворота, вузька дорога. І для багатьох людей це є проблемою. Це правда. Одного разу батько Саул, він дуже картав свого сина Йонатана. Він його картав і казав, що ну невже ж ти не можеш побачити ситуації, що доки живий Давид, якого я шукаю, ти ж ніколи не будеш царем. Ти ж розумієш це чи ні? Я захоплююся Йонатаном, і мені якби по-людськи шкода, що він так мало прожив. Але Йонатан дивився по-іншому. Він мав ширше серце і, мабуть, духовне якесь бачення більше, аніж його батько. І він одного разу, коли зустрівся з Давидом, знаючи, що на його вуха давили батькові слова, він каже Давидові, там, в складних моментах їхнього життя Давида, він каже, я точно знаю, що ти будеш царем, а я буду другим по тобі. Улюблені Богом, Писання, воно дає свої цінні, важливі поради. Де апостол Павло каже, я нагадаю одну із них, він каже, не думайте про себе більше, але думайте як? Амінь. Думайте скромно. Ви знаєте, коли люди дотримуються оцього принципу, вони є благословені, вони не тільки Господу подобаються, але й людям приємно комунікувати з такими людьми, які не пихаті, які не горді, які, знаєте, там, ну не є в такому. Якось до одного великого проповідника Спержена прийшов один чоловік, і він свідчив йому, як він пережив Бога,
як він покаявся, як він умертвив своє «я». Вони сиділи там за столиком, ось, і він йому розказував, проповідник дуже довго його слухав, і коли той замовк, там стояла склянка води, він взяв її і в лице йому линув. І той, хто свідкував, як він умертвив своє «я», як він вже там це, він як схватився, він як пішов на того проповідника. Але Спержен витримав і це, і каже: «Слухай, ти мені свідкуєш і говориш, що воно в тебе вже вмерло, але воно не вмерло, воно тільки було непритомне, але коли я линув води, воно прийшло в себе, воно показало себе». Дорогі мої, я думаю, що, можливо, і серед нас є думка, вона важлива, що коли ми говоримо про наше «я», про стару природу, і хтось, знаєте, може подібний бути до того чоловіка, який свідкував, що я вже все, я вже повністю вже готовий на небо, бо нема в мене нічого і так далі. Але суть полягає в тому, улюблені, доки ми живемо, наше «я», стара природа, вона, треба визнати, вона буде в нас. Тільки є одне «но», що на тому місці, де воно раніше до навернення до Бога перебувало на престолі нашого серця, коли ми запросили в покаянні Ісуса в наше життя, воно було скинуте. І воно десь там, знаєте, біля плінтуса. А в центрі нашого життя, нашого серця, наш Господь. Слава Йому! І коли людина богобійна, коли вона читає Біблію, коли вона молиться, коли вона смиренна, покірлива, вона зростає. І її дух має владу над її тілом, і її «я» знаходиться ось там десь, так знаєте, дуже низько, на землі. Але воно не має тенденції миритися з втраченими позиціями. І як тільки людина десь лінується, не хоче до церкви йти, знаєте, ще різні моменти бувають. От, людина дає собі слабіночку таку, знаєте. І це «я», воно постійно тягнеться на своє місце. Воно тягнеться на своє місце, щоб йому там царювати. Тому апостол Павло каже, що я кожен день умираю. Я кожен день борюся для того, щоб, значить, провадити гідно свій біг. Дорогі мої, я хочу сказати, що Бог наш, він є всемогутній і сильний. В нього є повнота благословінь, котрими він хоче наділяти своїх дітей. Для праці, для служіння, для того, щоб нам було добре. Для того, щоб в нас було видно Ісуса. Але, улюблені, порою в людей є помилкове бачення і мислення в тому, що я вже потужний, я вже, значить, то... Я колись чув, один брат так свідкував про себе, мабуть, за декілька хвилин там було дуже багато оцієї букви. І Богові я хочу ще раз сказати, що дуже не подобається. Сказано так, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому я хотів би сказати, я не знаю ваших сердець, перше проповідую, але Бог, він серце видить, він бачить. Тому хтось так сказав правдиве слово, що смиріння, воно ніколи не є зайвим і воно не пошкодить. Тоді, коли ми смиряємось перед Богом, упокорюємося і кажемо: «Господи, ти вживай мене, ти використовуй мене в своєму ділі, де ти хочеш» і так далі. І ми повинні розуміти, що людина, якщо вона по правді духовна, вона повинна в своєму житті надбати. Багато людей, вони здобудуть професію, декілька професій, там три освіти вищих, але з ними не можна розмовляти. Вони не вміють спілкуватися, вони не вміють місце уступити. І цей перелік, можна говорити, немає часу. Тому, улюблені, я хочу сказати, що є велике надбання, коли людина, вона може володіти собою. Тобі на мозоль наступили, як кажуть, а ти можеш посміхнутися, ну не так, знаєте, як сьогодні кажуть по-американськи, що все-таки, а в душі, знаєте, там, ну хай, ну буде момент. Улюблені, ми
маємо випромінювати і Ісуса Христа, і Його характер. Тому мені би хотілося б, щоб кожен із нас ми запам'ятали. Тому що наша недосконалість, вона дуже часто, і наше «я», воно виражається ось отут, на нашому язиці. Це найперше і найбільше. І тому апостол Яків, він каже, що людина, коли ми хочемо себе провірити, чи все-таки я володію собою, чи не володію, як в мене, то Яків каже, що коли людина, коли чоловік, він може володіти вже своїм язиком, правильно його вгамувати і так далі, да? То ця людина досконала. Улюблені, ми є в світлі Божого Слова, хай Бог нас усіх благословить, щоб нам більше і більше уподібнюватись до Ісуса Христа. Хай Бог благословить кожного з вас, ваші сім'ї, вашу церкву. Ми йдемо до молитви, будемо дякувати Бога за добрий час, спільності, котру ми мали. Давайте ми схилимо наші коліна і помолимось.